Мої вітання. Ви дивитесь програму «В об'єктиві» з Михайлом Коготом, і ми продовжуємо розмовляти. Отже, Наталія, скажіть, будь ласка, як відобразиться або вже відображається наставлені українців до Росії? Тобто, ну, знаєте, я як соціолог хотіла б говорити мовою цифр. От на замовлення Міжнародного республіканського інституту проводяться регулярно дослідження щопівроку. Наприклад, останні з них проводила соціологічна група «Рейтинг». І цілком очевидні тенденції того, що в Україні ставлення до росіян змінюється. Наприклад, якщо взяти ще рік тому, так, то 52% тепло ставились до Росії українців, так, і 15% прохолодно ставились до Росії. На сьогоднішній день ми маємо зворотню реакцію. Тобто тепло ставиться до Росії лише 31%, а 46% вже прохолодно. Тобто нарешті ми маємо якусь синхронізацію настроїв Росії України, тому що в Росії вже дуже довго формується образ ворога українця. І на сьогоднішній день нарешті і українці починають розуміти, що ми переходимо десь в стан ворогів. Але я хочу сказати, що, на жаль, ну, чи не на жаль, але маємо так, як воно є. На сході України ми маємо все ще високу дуже підтримку Росії. Навіть на ну, станом на березень 59% ставляться з теплотою до Росії і 23% прохолодно. Тоді, як звичайно, що, наприклад, на Західній Україні ці цифри навпаки 12% ставляться тепло, 68% прохолодно. Тобто більш негативно зараз. Звичайно, тобто, якщо завжди більшість людей ставились добре до Росії, всі ці роки, 20 років незалежності України, то на сьогоднішній день ми маємо навпаки більша частина людей в Україні ставиться до Росії прохолодно. Владислав, скажіть, будь ласка, а може оце, що відбувається, зокрема ледь не військова агресія, призвести до повного зневаги один одного народів, грубо кажучи, перемінку цінностей? Ну, зміна цінностей вже відбувається, да? Адже якщо, ну, в ситуації, коли сусідня країна проявляє агресію, анексує території, ну, це не підштовхує до розвитку там дружнього якогось відношення до такої країни. Вже такі процеси відбуватимуться. Я переконаний, що за часів там Путіна, допоки він буде при владі, ця ситуація, ну, погіршуватиметься. Отже, ставлення українців до Росії там, ну, певним чином буде погіршуватись. Але я переконаний, що в разі зміни політичної влади в Росії відносини між нашими країнами мають можливість там відновитись, нормалізуватись. При всьому наші народи настільки переплетені, у нас багато сімей, які там складаються з двох половинок, і росіян, і українців. Отже, потенціал для нормалізації відносин, нас абсолютно переконаний, він є. Чи буде він розвиватись, ну, побачимо. Павел, а на вашу думку, чому Росія, в принципі, робить з братського народу, як в Росії кажуть, і так само в Україні, фактично ворогів? Да, тому що Росія – це класична імперія, которая переживает даже не свой закат, а последние предсмертные судороги. Мы на наших с вами глазах, я вас уверяю, сейчас многие удивятся, но время, так сказать, нас рассудит. На наших глазах Российская Федерация перестанет существовать как единое государство. Счет там идет уже на годы. А то, что она относится враждебно абсолютно ко всем государствам, находящимся по ее периметру, и воспринимает их как врагов, любая империя находится в конце врагов. Только этим способом можно мобилизовать население, так сказать, вокруг центра, вокруг имперского центра. Поэтому какими бы братьями не считали, так сказать, не считала Москва нынешних украинцев, пока они независимы, они ее враги. А можна от додати? Річ в тім, що уявіть собі, що вирішує Путін, ну, все-таки ввести війська в Україну. І як ви думаєте, мають іти солдати чи люди підтримувати ці дії, якщо у них не сформований образ ворога? Як ви вважаєте, наскільки деморалізованою буде армія, яка йде до своїх братів? І відповідно, це неможливо просто. Відповідно, є тільки один вихід. Розказати, що це ворог спочатку, що робилося дуже довго, і це було помітно. А тоді вже можна на ворога відправляти війська. Владислав, а на вашу думку, зараз руйнується, ну, вже фактично міф про братські народи? Чесно кажучи, мені
ця теза взагалі не подобається, то братські народи. Тобто є незалежні держави, вони мусять там, ну, в традиціях державних відносин і будувати свої там взаємовідносини, розумієте? От. Я не знаю. Я думаю, що у нас доволі сильні економічні зв'язки з Росією, да? Але з часом, ну, цю ситуацію якось треба змінити. Адже на сьогодні ми великі сподівання покладаємо на політику європейських країн, Сполучених Штатів Америки щодо введення санкцій проти Росії і водночас зберігати, наприклад, військово-технічну співпрацю з Росією, яка є доволі потужною у нас на сьогодні. Ну, це нелогічно. Отже, тут треба приймати політичні рішення. Я думаю, вони будуть прийняті. Маленька така ремарка. Ви знаєте, ну, якби, напевно, в Західній Україні давно був цей ворог, ну, в обличчі російського Росії, так? Тобто вона завжди тут була ворог. Влади, можна говорити більше. Ну, давайте будемо відвертіші, не люблять у нас на Заході росіян, в принципі, і не любили, тому що пам'ять народна жива, образи були завдані жорстокі, простити багато того, що було зроблено тут росіянами чи російським режимом, надзвичайно складно. І, ну, тобто росіяни, не, ну, як? Ну, звичайно, що не прості люди, але Росія як така не толерувалася. Часто це приходило навіть на особистості. Проте на сьогоднішній день ми бачимо те, що оце розуміння ще не прийшло на схід, але воно вже прийшло в центр України. Тобто я можу сказати, що оця шалька Терезів, яка перехилилася так в сторону антипатії до Росії, її дала Центральна Україна, її дала Північна Україна. Схід і Південь все ще достатньо позитивно налаштовані, і вони все ще вважають ці народи братськими. Хоча я знаю, що мені телефонували з Херсону і розповідали, що по селах, коли інтерв'єри ходять, їх примушують сказати щось українською мовою. Знаєте, навіщо? Щоб з'ясувати, чи це не з Росії якісь шпигуни прийшли. Ну, з опитуваннями приходять, ну, їм кажуть, скажіть, що там нам на українському язикі. Можливо, вони всі там самі можуть щось сказати, так? Але таким чином вони перевіряють, це не шпигун. Тому можу сказати, що, ну, не так все виглядає, що в нас там всі за Росію. Це не так. Насправді, таких людей є не так багато, які так дуже люблять Росію і хотіли б, щоб Україна була в її складі. Павел, а на вашу думку, зараз буде посилювати, зокрема, і в Росії, і в Україні сплеск розвитку патриотичных идей, националистичных? В Украине, как в стране, подвергшейся внешней агрессии, это вполне естественно, и удивляться этому нет. Всплеск патриотизма всегда и во все времена случался в стране, подвергавшейся внешней агрессии. В России это не патриотизм, понимаете? Это работа машины пропаганды. Российский этнос, он в принципе неоднороден. И я даже говорю не о национальных меньшинствах, а о самих русских, понимаете? Русские в Петербурге, русские в Москве, русские в Сибири, русские на Дальнем Востоке – это четыре разных русских, понимаете? И на протяжении только 20 века история трижды показала это. 17-20 годы, гражданская война, начало Второй мировой, 39-40, ну, начало, скажем так, нападения Германии, 41-й год, 42-й, и 91-й год, распад Советского Союза. Всякий раз страна трещала по швам при малейших экономико-политических потрясениях, и трещала она не только по национальным окраинам, а вспоминаем историю. Дальневосточная Русская Республика, Сибирская Русская Республика, Уральская Русская Республика и далее. Так. А ви, наскільки розумію, спілкуєтесь зараз своїми колегами в Росії. Звісно. Яке зараз ставлення там до України і українців? До того, що відбувається в Україні? Інтелігенція все розуміє, люди образовані все розуміють, але геройство, ви розумієте, мало хто хоче. Понимаете, в Москве, в Санкт-Петербурге за то, что ты выходишь со свечкой к памятнику Шевченко, ты можешь угодить на 15 суток, понимаете? Люди живут обычной жизнью, у них семьи, у них работа, понимаете? Ну, кто будет геройствовать? Да, на кухнях, за беседой, там, за чаем вечерним все понимают и обсуждают. Но люди есть люди, понимаете, люди приспосабливаются. А обыватель, да, его сознание, еще расскажу, оно укатано пропагандой абсолютно. 70% россиян поддерживают то, что происходит на сегодняшний день в Украине. Да? Со стороны, да, России. Можем судить о том, что думают русские. 70% хотят, чтобы это происходило. Рейтинг Путина вырос
до беспрецедентных высот. Он практически удвоился после того, как началась агрессия на Украину. Поэтому, да, есть вот эта поддержка. А что касается, что стосується того, чи зросте патріотизм, це дуже гарно спостерігати зараз на Донеччині. Тобто, коли люди живуть буденним життям, вони ходять за покупками, заробляють гроші, витрачають, беруть кредити, їх сплачують, вони не задумуються над тим, хто вони. І тільки в якійсь такій пограничній ситуації, так, коли щось змінюється, вони нарешті запитують себе, а на якій я стороні? Кого я повинен підтримати? І в цей момент він дає нам приріст тих людей, які все-таки говорять, а я ж українець, можливо, я про це не здумався, але я українець і я люблю цю країну. І будь-яке зло, воно завжди має і другу сторону. Так? Можливо, це той позитивний наслідок, що ми нарешті отримуємо на Донеччині і на Луганщині людей, які будуть мати визначену чітку позицію. Вони вироблять українську ідентифікацію, ідентичність. І ця ідентичність буде тільки розширюватися і укріплюватися, якщо, звичайно, все буде гаразд, і ми збережемося цю територію. Владислава, на вашу думку, зараз може в Україні сформуватися вже остаточно якась національна ідея? І, зокрема, чи зміниться, на вашу думку, після цього всього ставлення до армії і фінансування? Ну, національна ідея – це відтворення нової держави України, фактично розбудова її від самого початку, від суспільства. Тобто я вважаю, що в нас в цьому напрямку певна перспектива є. От. І 20-річне ставлення до Збройних сил, а іншими словами розвалення їх, показало, що це є небезпекою. Небезпекою для держави. І я думаю, що ми зробимо певні висновки. І те, з чого ми почнемо розбудову нашої держави, це з її інституцій. А Збройні Сили – це одна з головних інституцій держави, яку треба розвивати і створювати такий от арсенал засобів, який би, крім того, і засобів інформаційної боротьби і так далі, які би, скажімо, створили умови, коли інші держави просто ну, не захочуть конфліктувати з нами. З іншого боку, я розумів, як колишній військовий, що російські збройні сили на сьогодні є найбільш підготовленими збройними силами в світі, ну, одними з найбільш підготовлених. От. І Україна ніколи не буде в змозі самостійно організувати там повноцінну оборону від збройної агресії там російської армії. І тому нам треба думати про певні системи колективної безпеки. Я не закликаю сьогодні там до членства в НАТО. Я переконаний, що європейські країни, на жаль, на сьогодні не готові розглядати цього питання. Хоча б для України це було б ну, ідеальним варіантом. Але якщо немає можливості, скажімо, вирішити це питання там у короткостроковій перспективі, да, ми мусимо подумати про можливість розвитку військової співпраці з країнами-гарантами Будапештського договору, наприклад, Великобританією, Сполученими Штатами Америки, і намагатись укласти з ними там інші якісь вже воєнні угоди, які б гарантували Україні певну військову підтримку. І дуже важливо, щоб в таких угодах саме військова підтримка була чітко визначена в тексті цих угод. Адже на сьогодні ми маємо угоду із Великобританією, Сполученими Штатами Америки, меморандум, да? І там немає прямих зобов'язань щодо надання військової підтримки. Але ж ми відмовились, вибачте, від третього за потужністю ядерного арсеналу в світі. І я переконаний, що сьогодні саме той час, коли до цих питань треба повернутися, вести переговори і намагатись досягнути певного там рішення в цьому плані. Отже, Україна мусить вибудовувати певні схеми колективної безпеки. Якщо не НАТО, то з іншими країнами на двосторонні відносини і так далі. Павел, а те, що зараз відбувається в Росії, між Росією і Україною, можна говорити, що це певне замилювання очей для самих росіян, щоб вони не бачили внутрішні проблеми? Це вне всякого сомнення. Із цієї кампанії Путін робить свою, скажімо так, нову збирательну кампанію. Українська кампанія – це, скажімо, збирательна кампанія Путіна. То, что рейтинги его сейчас зашкаливают, да, он будет воевать с Украиной или, по крайней мере,
на телеэкранах объединять, так сказать, строить великую Россию и апеллировать к украинской ситуации до самых выборов. Возможно, если он почувствует в этом необходимость, если будет как-то затухать этот конфликт, он назначит досрочные выборы президента и Государственной Думы, чтобы на этой волне переизбраться и, так сказать, легитимизировать себя. Как бы следующей его президентской кампании не стала, так сказать, новая агрессия, потому что других аргументов для населения российского у него уже нет. А на вашу думку, може початися зараз гонка озброєння в світі? Ну, Владислав згадував про славнозвісний Будапештський меморандум, якого, в принципі, не виконали, зброю здали. І... Ну, Будапештський меморандум дійсно це меморандум, розумієте? Він дійсно нікого ні к чому не обязував. Це, так сказать, документ о намереннях. И я согласен, что безопасность Украины, военная безопасность Украины, как сказать, целостного государства, она лежит только в рамках НАТО. Это вне всякого сомнения. Гонка вооружений, ну, это скорее вопрос к военным экспертам. Честно говоря, сказать, Владислав тут, наверное, больше бы сказал, чем я. Владислав, можешь початись? Ну, я вам скажу, что европейские страны уже сделали певні висновки щодо подій, ну, навколо України. І вже на сьогодні прийняті певні рішення щодо перегляду та збільшення військових бюджетів країн НАТО і так далі. От. Я думаю, що ескалації там, ну, певно, не буде, часткове збільшення там, асигнувань на збройні витрати, вони будуть. Вже НАТО звернуло військову співпрацю, ми знаємо, із Росією. Тобто певні реакції будуть. Чи буде це гонкою озброєння? Ну, я би не міг сказати. Тобто на сьогодні вже озброєння, ну, мають доволі високий рівень свого розвитку і, в принципі, я не знаю, я не думаю. Наталія, якщо повернутися знову-таки до Донецька та Луганська, вони вимагають референдуму. На вашу думку, його варто проводити? І який рівень підтримки тієї ж таки федералізації? Ну, знаєте, тут таке спірне питання, чи варто його проводити, чи ні. Тому що, ну, з точки зору здорового глузду і виходячи з даних, які показують на сьогоднішній день соціологічні дослідження, навіть якщо такий референдум буде проведено, то він не отримає підтримки. Ну, тобто, за останніми соціологічними даними, мені здається, що, ну, щонайменше 65% проти федералізації України. Я не скажу точно, але десь такий порядок цифр. Але з іншого боку, можливо, якщо провести цей референдум і нарешті сказати, ну, подивіться, ми ж його провели, так? Тобто ми виконали вашу вимогу, підтримки цьому немає. Виключно для того, щоб заспокоїти людей, можливо, це має сенс. Жодних наслідків особливих цей референдум не буде мати, тому що ми розуміємо, що він не буде мати підтримки. Ну і зрештою, ви ж знаєте, що в нас референдуми не завжди мають правову силу. Зрештою, рішення на референдумі, те, що виноситься на референдум, воно не є обов'язковим, його можуть і не виконати. Павел, на вашу думку, а наскільки довго Путін буде нагнітати ситуацію навколо України? Тобто це може бути тільки до виборів президентських в Україні? Да нет, нагнітати він обстановку буде до тих пор, поки не доб'ється своїх цілей. Ще раз говорю, це його цілі либо федеральна Україна через восточні регіони, який він зуміє утримати Україну в орбіті свого впливу. Либо это часть Российской Федерации, пускай даже и на перспективу там, в 5-10 лет. До тех пор, пока одна из этих целей не будет им достигнута, он будет дестабилизировать ситуацию в Украине. А насколько долго россияне готовы его поддерживать? Знаете, как показывают последние годы, при помощи, так сказать, отлаженной машины пропаганды, эту поддержку можно держать очень долго. Поддержка будет до тех пор, пока он при помощи нефти, так сказать, газовых возможностей будет поддерживать определенный уровень жизни в Российской Федерации. А уровень жизни в больших городах действительно достаточно, так сказать, пристойный. Там, в Петербурге средняя зарплата $2000, средняя пенсия $400-500. До тех пор, пока при помощи нефти и газа он сумеет удерживать этот уровень и, так сказать, работает телевизор в каждой квартире, он будет иметь поддержку. Владислав, что, на вашу думку, могло бы сейчас зупинити продолжение агрессии? Санкции, червоні, чи стурбованість? Які могли нині зупинити цю ситуацію? Я думаю, що успіх державотворення України може зупинити цю агресію, розумієте? Якщо ми
проявимо можливість побудувати економічно сильну державу, це буде найкращою відповіддю агресії Володимира Путіна. Адже його, от ви питали, на моє переконання, його головна мета нині не дати реалізувати Україні саме цього сценарію. Тобто не дати своїм громадянам, росіянам побачити, що це можливо, що громадяни можуть побудувати свою країну самостійно, без олігархів, без продажних політиків там і іноземної допомоги і так далі. Наталя, тобто, якщо, на вашу думку, продовжуватиметься агресія, рівень недовіри до Росії буде зростати серед простих українців? Я вам більше скажу. Якщо далі буде продовжуватись агресія Росії, то багато українців підуть за автоматами. Це вже не буде недовіра. Це вже буде поштовх до того, щоб брати зброю в руки і захищати свою країну. Павел, на вашу думку, можливе загострення ще більше? І чи це не є якесь передчуття Третьої світової? Да, на мой взгляд, Третья мировая так или иначе идет уже достаточно давно. Третья световая – это не ядерный напалм, понимаете, по всему свету. Сейчас перекраивается карта мира, понимаете? Карта мира, которая, скажем так, сформировалась после Второй мировой войны, которая была закреплена международными институциями, она сегодня не актуальна. Она реально сегодня не актуальна. И она сегодня перекраивается. На мой взгляд, это и есть Третья мировая. На жаль, наш ефірний час вичерпаний. Я дуже дякую, що ви завітали до нас в студії. Я нагадаю, сьогодні ми говорили в об'єктиві про те, чого домагається Росія від України. Я з вами прощаюсь, побачимось. Нехай вам щастить.